Старовинні мензурки, кам'яні купелі, хрести, вишивки. Ці експонати грецької культурної спадщини зберігались у Маріупольському краєзнавчому музеї. Їх в оцифрованому вигляді презентували на виставці у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. Тут можна побачити багато чисто фотографій початку 19 століття, 20-го, гречанок у грецькому вбранні. У березні 2022 року через безперервні обстріли росіян будівля музею згоріла. 90% артефактів також знищив вогонь, а ті, що вціліли, окупанти розікрали. Але Наталія Маренич говорить, оцифровані експонати теж могли бути втрачені. Адже керівник музею Олександр Горе перевозив їх через ворожі блокпости. Він казав, що в нього був сів ноутбук, і якось росіян не цікавив сівши ноутбук. Їх цікавили телефони людей, а якось ноутбук йому залишили. І от всі ці жорсткі диски, якраз вся ця колекція, оцифрована вся була на тому жорсткому диску. І фактично це теж врятувалося, це все, що є Україна зараз. Ця виставка мандрує різними містами України. Її організували, аби спростувати міф про те, що Маріуполь начебто заснували росіяни. Адже насправді підвалини міста та навколишніх сіл заклали греки, які у 18 столітті за наказом Катерини ІІ були депортовані з Криму. Ця виставка розповідає про греків-переселенців, греків-християн, які були вимушені покинути свої домівки, так як і багато українців зараз під час агресії Російської Федерації. Греки-переселенці покинули свої домівки в Криму, їх вимусили покинути і переселитися в місто, на берег Азовського моря, де вони заснували потім місто Маріуполь. Вони дають навіть назву цьому місту по назві ікони, яка була перенесена з Криму, ікона Божої Матері, на честь неї Марії, Маріуполь. Дуже часто кажуть, що Маріуполь – це російське місто або місто, яке засноване Росією, що дуже великий міф. У Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва виставка триватиме до 21 квітня, тож мешканців міста запрошують її переглянути. Буде працювати екскурсовод Наталя, яка все детально розкаже про кожну експозицію. Щодня ми працюємо з 9 до 18, обідня перерва у нас з 15 до 14, тому запрошую завітати, познайомитись з унікальністю цієї нації. Ірина Муляр, Данило Біга, новини міста.